Доброго ранку! Прокидайтеся разом з нами. Нагадую, ви дивитесь програму «Ранок на ЮА Черкаси». Сьогодні світ відзначає Міжнародний день благодійності, тож і ми сьогодні в нашу студію запросили волонтерку Тетяну Волочай. Вітаємо, Таня! Доброго ранку! Доброго ранку! Коли і як почали займатися волонтерством? Це такий вже досить довгий шлях був. Я в 2012 році повернулася в Україну, і ось оці події, познайомилася з Ларисою Когут, і ми ось так якось компонувались, почали, враховуючи події, які стали в нашій країні, почали просто зібралися і почали активно працювати. Дві жінки без якоїсь підтримки. І наша діяльність переросла вже в сьогодні, можна сказати, в міжнародну таку діяльність. Тобто за ці роки, 6 років, ми знайшли партнерів в Європі. Ларіса працює в різних напрямках. Це і психологічне консультування, це і допомога сиротинцям. Тобто вона стала відомим капеланом. Ну, я ж і працюю, і намагаюся, в принципі, щось зробити корисне. Але ж, враховуючи сьогоднішній день, ну, мабуть, хотілося б відзначити, ну, не лише Ларису, а багатьох благодійників. В місті дуже багато людей, які працюють, працюють для інших. Я ще хочу сказати, що це досить тяжка праця. Дуже часто волонтери, благодійники, вони не мають транспорту. Ми от, ну, наприклад, ми от в своїй команді, ми щось і хочемо зробити, поїхати там в якийсь сиротинець. Але, на жаль, ми зіштовхуємося з такими проблемами, що от немає транспорту, немає коштів, щоб заправити цей автомобіль, якщо ми десь і знаходимо. Тому, ну, ось так, але ж намагаємось. Таня, а з чого все починалося? Які твої самі перші були проекти? Ну, самі перші, от саме це була робота така пов'язана з подіями на Сході. Ось ми збирали якісь речі, якісь продукти харчування, все це відвозили. Зараз це трішки вже не так актуально, як раніше, бо, ну, армія забезпечена. Раніше, я пам'ятаю, 2013 рік, то, ну, це проблеми були із харчуванням, тому трішки ми так переформатовуємось в іншу сферу. А які останні проекти були? Ну, я дуже рада, я дуже щаслива, тому що остання така була, ну, це перемога. Перемога, тому що в наше місто, в Черкаси, доставили великий вантаж гуманітарної допомоги з Німеччини. І шлях був дуже складним, шлях був дуже таким, мені навіть місцеві волонтери говорили, ой, та що ті німці, вони щось в місто привезуть, такий непотріб, там щось відвалене, щось. Насправді, от мої партнери, мої благодійники, зараз я їм хочу подякувати, користуючись можливістю, все, що надходить, все в дуже гарному стані, і жодної речі не було такої, яка тут була не використана. Ось, тобто дуже совісно, дуже все відсортовано. І нам місто, моя подруга також, дуже великими такими потугами, ну, це командна така була робота, доставили велику партію там реабілітаційні засоби для хворих людей, візочки, різні там медичні препарати. Але ж партія досить велика, ми дуже складно її завозили, тому що були проблеми за те, що вантаж об'ємний, великий, але ж таки вона вже в місті Черкасах, і ми радіємо з того, ну, і думаємо, що ці речі знайдуть тих людей, кому вони дійсно потрібні. А вже хтось звертався по ці речі? Так, уже ми частину цих речей, вони будуть перевезені на схід в хоспіс для хворих людей. Тобто вже, ну, можна сказати, що вони розпреділені. Дійсно, речі дуже потрібні і, ну, щира їм вдячність. Зараз їх згадати, я багато потрачу ефірного часу. Просто велика вдячність. От ви зараз бачите на фото цю партію.
цих речей. Ось так. Що найбільше вразило за роки волонтерства? За роки волонтерства? Ну, мабуть, я б сказала, що дуже дивно бачити і чути якісь коментарі негативні. От, по-перше, всі люди, з якими я працюю, ну, можливо, трішки і згадаю, цей Тарас Корнієнко, цей Оксана Циганук, цей Інна Плащенкова. Також хочу згадати дівчину, яка черкащанка, але ж живе в Німеччині. В Німеччині Інна Флоріанчук, ну, вона дуже багато зробила для міста. Ну, всіх я, вибачаюсь, я просто не можу всіх зараз швиденько згадати. Щира дяка цим людям. Ось, просто байдужість інших людей, коли говорять, що ось ви там хочете чи там якісь кар'єру, чи якусь. Я, власне, багато коштів витрачаю своїх, багато проїзди, якісь матеріали для творчості, доставки. Тобто так само інші волонтери. Це не спосіб. Ну, це, мабуть, спосіб життя, що ти хочеш що зробити корисне для суспільства. Єдине, що хотілося б, щоб від держави були якісь для волонтерів, можливо, якісь партнерські такі стосунки. Так, вони є, я не скажу, що не відгукуються, але їх не так багато. От саме, щоб піти там, сказати, от я хочу те-то, те-то, те. Ми не бачимо такої підтримки і такої от, ну, нас послухають, скажуть, ой, які ви молодці. І, ну, але ж такої от підтримки, як, наприклад, за кордоном, коли така діяльність в Німеччині, я зараз досить часто буваю в Німеччині, то така діяльність, вона навіть зі школою дітей привчають до благодійності, до волонтерства. У нас чомусь це ваші проблеми. Хочете – займайтесь, хочете – ось так. Таня, от ми знаємо, що ти також дуже часто займаєшся з дітками. Що це за дітки, звідки вони і що ви робите разом? Ну, вже зараз зараз трішки не так часто, тому що просто в мене фактично немає часу, і я ще хочу розповісти, що займаючи волонтерством, кардинально змінилось моє життя. Маючи економічну освіту, я в цьому році поступила до нашого педагогічного університету і отримую іншу соціальну освіту, і хочу працювати саме в цьому напряму. І також, вже маючи такі партнерські стосунки з Німеччиною, багато маючи там друзів, які спільні вже такі в нас, хочу також поїхати на навчання на певний період, на вдосконалити знання саме з німецької мови. Ну, ось такі плани. Працюю з дітками. Я хочу зараз, мабуть, більше розповісти не про майбутнє. Я хочу, в мене є така мрія створити розвиваючий центр, але завдячуючи творчості. Тобто я з дитинства дуже гарно малюю, вишиваю, роблю такі поробки, ну, ось слайдами також зараз на екрані. Один із заняттів. Так от, щоб за допомогою творчості якось розвивати діток, які мають особливі потреби. Але ж ці заняття, тобто в чому така проблема, не потрібно приміщення. Тут треба, щоб фахівці ходили там до цих діток, чи це інтернати. Це в нас в місті досить багато таких дітей. От громадська організація «Тріада», там, де от саме батьки діток хворих на ДЦП створили таку організацію. Я також відвідувала, проводила там певні заняття. І, чесно кажучи, я зараз не можу показати ці поробки, бо ми їх передали, дітки робили, там і підлітки, і дітки. І вони мене прямо, от я пам'ятаю там одну дівчинку, Наташу, вона просто плакала і не хотіла мене відпускати. Тобто вони вже не чекають там матеріальних якихось речей, подарунків, цукерків, а вже зараз цього всього вдосталь, і матеріальний стан людей поліпшується. А вони саме чекають уваги і от саме от такого спілкування. Ну, я мрію створити такий центр, але ж це майже нереально, тому що потрібно
потрібно навчити цих фахівців, хто буде з такими дітьми досить складно працювати, тому що треба витримку і, ну, чекаю, можливо, хтось із посадовців якісь будуть пропозиції, і я завжди, тим більше, відвідувала подібний центр в Чехії, коли працюють саме от мистецтво і реабілітують цих діток із ДЦП, синдромом Дауна. Ну, результати, чесно, дуже такі громадні, вражаючі. В нас, якщо дитинка з ДЦП, то це вже, ну, все це. Хоча за кордоном люди з ДЦП, із синдромом Дауна, це реалізовані, це щасливі, це люди, які мають кар'єру, знання і визнання навіть в світі. А от чи активно допомагають іноземні організації саме для діток, уже не беручи до уваги, там, наприклад, війну, а от саме для діток? Дуже активно допомагають. Єдине, що потрібно чесно працювати. Тобто вони вимагають певні фотозвіти, певну таку звітність і досить такі, ну, як я досить активно з німцями, я вже повторюсь, співпрацюю, ну, так склалось в моєму житті, досить так все точно, ось ми взяли, віддали, тобто люди хочуть бачити, куди йдеться допомога. Ну, в принципі, це, я вважаю, це правильно, і тут немає ніяких таких, ну, якихось недоречностей. А от чи плануєш продовжити, можливо, розвиватися ще в якомусь напрямку і долучитися, можливо, до якоїсь іншої організації або ж створити свою таку громадську організацію? Ну, наприклад, от вчора я спілкувалась також з друзями з Берліну, і також там така родина, де є хворі люди з ДЦП, от вони мені вони не запропонували, але ми зараз говоримо про те, щоб створити, вести такі, як на YouTube-каналі разом, от саме для по реабілітації, от саме з ДЦП. Тобто ця родина вже має в Німеччині певні от, практику, напрацювання, от, і досить успішно склалося в них там доля, і щось, знову ж таки, я запропонувала, що я буду якісь робити такі от відео саме таких занять, які буду відвідувати там, і щось, можливо, разом створити. Ну, дуже цікаво, і дійсно, що ти бачиш результати, бачиш очі цих дітей. І нещодавно я була в Смілі, також проводила заняття. Ну, реакція дітей дуже, як я сказала, не потрібні їм цукерки, не потрібні. Вони біжать, вони беруть ці там щось, бо ти ж їдеш з матеріалами, там копошаться, щось роблять, щось, а тьотя, дай нам те, а тьотя, дай нам. Ну, тобто реакція дуже така, ну, це щастя, це радість, і ти заради цього живеш. Просто бачучи результат, що воно дійсно комусь потрібно. Мрію. Ми тобі дякуємо, на жаль, наш час вичерпаний, за твою активну таку працю, волонтерську діяльність. Наших черкащан ми запрошуємо долучатися до таких волонтерських діяльностей і бачити дійсно результат своєї роботи.